Вітаю, субота, 7 липня. Видалось насиченому на подію. В ефірі телеканалу «Правда тут» підсумки дня, що минає. Що ж цікавого трапилось у Львові та області, сьогодні покажемо вам уже за мить. Дороге покриття. Скільки коштів вкладають ремонтники в дорогу до Меденичів? Дитяча розвага у віртуальному світі. Чим небезпечні такі інтернет-кумири? Жіночий велопарад. Десятки львів'янок із роверами проїхалися містом. На об'їзній дорозі Жовкве зупинили автомобіль «Рено», водій якого був на підпитку. Як виявилося, кермував машиною заступник військового комісара із територіальної оборони Жовківського РВК Валерій Захаров. Після перевірки посадовця на драгері прилад показав майже 2 проміли. На нього склали адмінпротокол, а обласний комісаріат уже проводить службове розслідування із приводу поведінки свого працівника. Смертельний удар. На трасі Київ-Чоп у селі Тухолька зіткнулися «Рено Кенго» та вантажівка «Рено Магнум». Від сильного удару легковик розвернуло на дорозі. Водій від отриманих травм загинув на місці. За попередню інформацію, він не впорався із кермуванням та виїхав на зустрічну смугу. Унаслідок чого і трапилася ця трагедія. Наразі правоохоронці ще встановлюють усі обставини ДТП. Санаторій для прикордонників. Понад рік тому зелені берети отримали оздоровчий заклад у курортному містечку Моршині. Приміщення 5 років було у занедбаному стані, адже ним тривалий час ніхто не користувався. Майже рік правоохоронці оформляли усі дозвільні документи. Тепер на заклад очікує іще чимало ремонтних робіт. Одночасно оздоровлюватися у цій установі зможуть приблизно 500 людей. Реабілітацію тут проходитимуть переважно прикордонники та військовослужбовці, тому заклад отримав символічну назву «Моршин-прикордонник». Утім, для цивільного населення двері санаторію також будуть відчиненими. 6 років на втілення ідеї у життя. Пам'ятну капсулу для будівництва IT-парку заклали. Між вулицями Стрийською, Луганською та Чмули створять аж 14 тисяч робочих місць. Скільки витратять грошей на зведення інноваційного кварталу, розкажуть мої колеги. 10 тисяч робочих місць – це все в одному куточку Львова. Невдовзі у культурній столиці з'явиться величезний IT-парк. Його облаштують у сквері площею 10 гектарів на перехресті вулиць Стрийської та Чмули. І ось капсулу для початку будівництва заклали. В першій черзі буде одна вежа офісна на 26 поверхів, а 6 будівель 8-поверхових, багатофункціональний центр, готель. Багатофункціональний центр буде включати конференц-зали, медичний центр, фітнес. Площа будівель у IT-парку сягатиме понад 160 тисяч квадратних метрів. Також в інноваційному кварталі розташують готель на 200 номерів, торгівельний та спортивний центри і відпочинкові зони. Недостатньо, щоб ви розуміли, для галузі мати там 10 окремих офісів гарних в місті, де присутні айтішники, а треба цілий комплекс, щоб клієнти, потенційні інвестори, учасники проєктів, інші компанії бачили ресурс, потенціал не тільки одної компанії, а бачили потенціал міста. На все це виділили 160 мільйонів доларів. Ще частина грошей піде на зведення ще 2 багатоповерхових офісних центрів. Щоправда, їх будуватимуть дещо згодом. Загальну вартість робіт поки тримають у секреті. Якщо говорити про бізнес, бізнес готовий заїжджати завтра. У нас є великий брак офісних площ, і ми готові освоювати, як тільки він буде готовий. Це питання до девелоперів і до фінансистів. Озвучено було 2,5 роки. На мою думку, це такий стриманий оптимізм. Інноваційний парк виведе Львів на новий рівень, запевняють представники IT-компаній. Адже відомим наше місто стане не лише як культурна, але й наукова столиця України. До того ж, для малечі тут діятимуть наукові лабораторії. Ідея проекту IT-парку – власне створити місце, де буде якісний робочий простір, де буде якісний простір для освіти, науки, розвитку інновацій. Так? Ці сучасні лабораторії, які ми плануємо збудувати в цьому парку, доступ до яких будуть мати всі університети. Виглядатиме IT-парк як міні-містечко. Це не буде закрита територія, це буде відкрита пішохідна зона, де жителі міста зможуть прийти, відпочивати, надихнутися цим інноваційним середовищем. Так? Це не просто місце, де люди будуть приходити працювати, це не завод. Так? Це місце, де люди будуть творити. Такі IT-парки є доволі популярними за кордоном, адже приносять місту значний прибуток та величезні інвестиції. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, «Правда тут».
Забудова Львова. На території закладу Кінеско планують звести комплекс житлових багатоповерхових будівель із приміщеннями громадського призначення та підземним паркінгом на 150 місць. В одній із багатоповерхівок хочуть розмістити центр тимчасового перебування дітей на 40 місць. Також тут думають розташувати триповерховий торгово-розважальний комплекс та 14-поверховий бізнес-центр. Нововведення на Львівщині. У Новояворівську відкрили модернізований територіальний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Тут реєструватимуть та зніматимуть із обліку транспортні засоби, змінюватимуть водійські посвідчення та видаватимуть довідки про відсутність судимості. Оновлений та зручний. У Новояворівську місцевим мешканцям презентували сервісний центр МВС. Довго очікувати на заміну чи видачу водійського посвідчення тепер не доведеться. Четверо операторів установи за лічені хвилини обслугують та навіть дадуть пораду, як правильно оформляти документи. Кардинально все помінялося, особливо та ось от тепер є з чим порівняти, що було до того і тепер. Все відкритіше, прозоріше, доступніше і спрощення послуг. Окрім того, встановили тут і дитячий куток, аби малеча не нудьгувала, поки дорослі зайняті важливими справами. Потурбувалися і про осіб з особливими потребами. Для них встановили спеціальні пандуси. Здати на права без жодних труднощів зможуть навіть люди у кріслах колісних. Екзаменаційний клас знаходиться на другому поверсі. Але ми все рівно продумали питання для людей з обмеженими можливостями. І ті клієнти можуть пройти, скласти тест тут безпосередньо в цьому приміщенні, в цьому залі на першому поверсі. Ремонтні роботи у цій будівлі провели за кошти Яворівської райради. З місцевого бюджету на модернізацію центру виділили понад 1,5 мільйона гривень. Зараз лише за один день цей сервісний центр МВС налічує до 20 відвідувачів. У подальшому ж працівники сподіваються, що покращена якість надання послуг привабить значно більше клієнтів. Адмінпослуги, реєстрація транспортних засобів – це немалі надходження до місцевого бюджету. І сьогодні на території вигідно мати такий сервісний центр, вигідно, щоб він обслуговував якомога більше людей. Окрім Новояворівська, оновлений сервісний центр Міністерства внутрішніх справ також відкрили і на Золочівщині. Це вже четвертий з 8 оновлених у Львівській області. Невдовзі модернізовані центри запрацюють у Стрию, Самборі, Червонограді та Дрогобичі. Давид Берішвілі, Ольга Янчура, Наталя Галецька, Григорій Сюськін. Правда тут. Дороге покриття. За кілометр дороги Львівській облдержадміністрації довелося віддати понад 20 мільйонів гривень. Служба автомобільних доріг у Львівській області уклала договір із компанією «Онур» на ремонт дороги Львів-Пустомити-Меденичі. На роботи передбачили 225 мільйонів гривень. Якщо порахувати, то виходить, що дорожники вкладають майже 24 мільйони гривень у кожен кілометр шляху. Бо ж ремонтуватимуть лише 9,5 кілометрів. Реконструкцію планують завершити до кінця 2018 року. Інтернет-небезпека. Свого часу, будучи дітьми, ми бавилися у козаків-розбійників та читали шкільну літературу на наступний навчальний рік. Сучасна ж дітвора розважає себе у віртуальному світі, а бігають уже не один за одним, а за лайками. А нещодавній приїзд до Львова одного із блогерів справив на підлітків справжній фурор. Чим небезпечні такі інтернет-кумири і чого варто боятися батькам, досліджували мої колеги. Крики та цілковитий хаос. І це не активісти, які відстоюють свою позицію, а звичайні підлітки. Так гучно молодь зустрічає свого інтернет-кумира. Натовп ошаленілих школярів не бачить перепон заради селфі з улюбленим блогером. Інтернет-фанатів блогер зібрав навмисно. Хотів зробити масове селфі. Страшно уявити, на що він ще міг намовити своїх шанувальників, які у всесвітній павутині вже зовсім забули, де ж межа між реальністю та віртуальним світом. Сам Павло Бумчик, як він себе називає, в своєму так званому портфоліо має доволі суперечливі відео. Ось тут, до прикладу, хлопчина підкорює дах метро. А тут хлопець вже сам визнав, що наражає себе на небезпеку. Мамчик, тебе!
Цікаво, чи батьки знають про такі захоплення своїх дітей. Аби привернути до себе увагу, користувачі ладні піти на будь-які дурощі. Вони стрибають по дахах, під автобуси, шукають таємні проходи до закинутих будівель. В їх жилах кипить адреналін, а розум не контролює, що ж відбувається. Найстрашніше, що своїми публікаціями подібні блогери ніби заохочують до екстриму своїх друзів по той бік екрану. Анастасія теж блогер. На відміну від попереднього героя, дівчина обрала інший шлях. Своїх підписників взялася розважати коротенькими смішними відеовайнами. От стосовно екстремальних фото чи відео, відказує, цим довго аудиторію не втримаєш, відтак треба випрацьовувати власний контент. До прикладу, нещодавно відвідала з подругами один з дахів Львова і запостили фото. І вже коли ми наступний раз прийшли, нам вже сказали, що такого робити не потрібно, бо потім приходять же ж люди і наші читачі, які знаходять якось цей дах. Ми не робили ніяких відміток і теж хочуть там побути і роблять всякі небезпечні штуки, ті ж селфі. Тому на собі відповідальність дуже відчуваєш. Втім, не завжди вподобайки чи визнання пояснюють таку зухвалу поведінку. Проблеми можуть ховатися значно глибше, пояснюють психологи. Справа не в лайках і не в кількості, а в тому, наскільки дитина потрібна суспільству, наскільки вона відчуває себе членом суспільства. Якщо в неї друзі будуть діти, які на дах вагона залазять, щоб зробити фотографії, ця дитина буде точно так само себе поводити. Тобто батькам важливо знати, з ким їх діти, чим вони займаються, і забезпечувати їх тою діяльністю, яка буде менш небезпечною. Також радять не забувати, що з дітьми потрібно спілкуватися. Ні в якому разі їх не можна суворо контролювати. Все має виглядати невимушено. Своїми діями рідні мусять скеровувати уподобання молодого покоління у правильне русло. Потрібно знайти ту нішу, в якій дитина буде себе реалізовувати і отримувати ту саму дозу ендорфіну від тої діяльності, яку вона виконує, яка є більш корисною для суспільства. Коли дитина самостійно щось виконує, і суспільство це починає помічати і хвалить дитину, і дитина отримує той всплеск любові, вона буде повторювати той самий вчинок бажання подобатись через позитивний момент, який вона виконує. Відтак батькам необхідно озброїтись терпінням та поцікавитись уподобаннями своїх дітей, бо ж період інформаційних технологій соціальні мережі починають атакувати. Згадаємо останній з випадків, який трапився на Львівщині. Буквально місяць тому в Стрию хлопець зірвався з даху супермаркета. Туди він видерся разом з друзями заради незвичної знимки. Також неабияк налякали рідних і сколихнули соцмережі підлітки зі столиці. Хлопці лягли під вагон у метро. Цікавіше, що за такі витівки підліткам загрожує мінімальний штраф або відпрацювання. Якщо такі зірви голови ще не досягнули 16 років, відповідальність за їх екстрим нестимуть батьки. А от у разі нещасного випадку здоров'я або кінцівок їм вже не поверне ніхто. Ні тисячі підписників, ні лайки. Валерія Паненко, Сергій Хорсун. Правда тут. Замість відпочинкової зони – рівнина. Позаду палацу Потоцьких знищили французький парк. Багато років тому на цій ділянці був лише котлован, який залишився після невдалих спроб збудувати метро. А коли палац передали галереї мистецтв, колишній директор музею Борис Возницький впорядкував цю територію. Тут зробили клумби, висадили дерева та кущі. Нині ділянку перетворили на пустир. Справу розслідують правоохоронці спільно із копами. Жіночий велопарад від пам'ятника Франкові і до парку культури. Десятки львів'янок, яким подобається кататися на велосипеді, зібралися разом. Жінки прагнуть довести всьому місту, що двоколісний транспорт – це зручно і швидко. Усміхнені та позитивні. Саме такими представниці прекрасної статі приїхали на жіночий велопарад. Уже 8 років поспіль львів'янки беруть участь у цій події, до якої чоловікам ні ногою. Хочеться залучити більше представниць прекрасної статі до велоруху в місті. Загалом, ми переконані, що відсоток участі жінок у взагалі веложитті міста має прямий вплив на безпеку руху і має прямий вплив на те, як інші учасники реагують. Тобто не хотілося, щоб велосипед вважався чимось небезпечним і суто чоловічим. А
Олександра, до прикладу, бере участь у веломарафоні не вперше, але кататися на звичайному ровері не вміє, тому й придбала собі сучасний трьохколісний. Так само і в природі. Я можу все, весь свій багаж покласти в багажничок, так як ми часто ходимо на пікніки, ми туди складаємо коврик для пікніка, деколи навіть собаку. На площі біля Львівського університету очі розбігаються від різноманіття оригінальних вбрань, адже дрес-код цьогорічного велозаїзду – стиль 90-х. Чимало дівчат одягнули сукні і переконують, що так їздити на велосипеді набагато зручніше. В сарафанчиках іноді їжу, але вони мають бути не довше, напевно, ніж така довжина, тому щоб не потрапило сюди. Є ще такі спеціальні застібки для жіночих суконь. Отак от робиться. Тут пристібається. І можна їхати з будь-якою довжиною. Навіть якщо вона довга, вона просто така піднімається. До заходу також долучилися діти із навчально-реабілітаційного центру «Джерело». У нас є кілька дівчат в «Джерелі», які їздять на велосипедах. Це свого типу реабілітація. І справді вони дуже щасливі. І ми, коли побачили захід, вирішили, батьки прийшли і кажуть, давайте доєднаємося. Велосипеди мобільні, якими можна рухатися, вони спеціальні, вони мають закріплення стопок, ніжок, для того, щоб були додаткові фіксатори, спинка інша. Тобто це є незвичайні велосипеди. Але якщо дитина має потенціал, це важливо, звичайно. Через весь центр колона щасливих жінок прибула до кінцевої точки – парку культури. Все було просто прекрасно. Колона рухалась гарно, доїхали безпечно, швидко, з вітерцем, і мені здається, всі дуже задоволені. Зважаючи на усміхнені обличчя та схвальні відгуки учасниць заходу, можемо зробити безсумнівний висновок, що велосипед – це справді зручний та швидкий вид транспорту. Мар'яна Світящук, Григорій Сюськін, «Правда тут». Наш випуск добіг кінця. Ми ж уже готуємо для вас підсумки тижня, що минає. Тож не пропустіть підбірку цікавих та важливих подій, які відбулися у Львові та області упродовж останніх днів. Фестиваль нових авто у розпалі. Очі розбігаються, адже тут можна побачити останні колекції провідних, світових автомобільних брендів. Більше того, потужні новинки українського авторинку можна випробувати. Представив своїх ластівок і офіційний дилер «Шкоди» – салон «Автотрейдінг Львів». Серед експозиції бачимо як всім відому «Шкоду Октавію», так і свіженькі «Кодіяк» та «Карок». Перед вами «Шкода Карок» – це є кросовер, середньорозмірний кросовер, який побудований на спільній базі відповідності з «Вагівської групи». Даний кросовер поєднує в собі не лише високий кліренс, який дозволяє використовувати його на легкому бездоріжжі, а й легкову управляємість, якою відповідності вже прославилася наша «Шкода Октавія». А завдяки вбудованому мотору 1.5 «Турбо» водій зможе зекономити на паливі. Конкурентів цим автомобілям немає, направду. Тобто при тій вартості, за якою пропонує «Шкода», а це «Карок» від 25 тисяч і «Кодіак» від 28, і тих опціях, ті сучасні двигуни, економія палива. Ну, ви бачите перед собою автомобіль, який реально споживає 5,5-6 літрів палива і при цьому їде до сотні за 7 секунд. «Шкода Суперб» – автомобіль, якому немає конкурентів. Транспорт зацікавлює не лише потужним двигуном, а й величезним салоном. Фактично, коли ми говоримо про «Шкоду Суперб», ми розуміємо, що це елітний клас. Це, можна сказати, «Шкода Суперб», я би сказав просто, це розкіш не на показ. Це розкішний автомобіль, який не викидає цей свій гламур і розкіш, на відміну від, власне, своїх, я би сказав, конкурентів назовні. З радістю тестують машини автотрейдингу і відвідувачі фестивалю. Зразу захотілося придбати таку модель. Оцінюєм, наскільки «Шкода» удосконалила свої попередні моделі. Подобається ця модель, продумана, ергономічна, зручна, цікава. Є над чим подумати. А от Юлія придивляється собі з чоловіком автомобіль сімейного типу. І, здається, вона вже знайшла машину своєї мрії. Він дуже всередині приємний. Дуже все зручно для споживача от зробили, дуже зручно, все видно, нічого ніде не сховано від очей. Приємний автомобіль, і зовні приємний. Думаю, навіть дитині наче сподобається. Салон темного кольору, якщо дитина десь щось замастить, то буде не так видно. Тобто економічність, зручність, комфортність. Іван не втримався і все ж вирішив протестувати «Шкоду» на дорозі. Прикольне, сильно м'яке. У мене просто легковушка, от, і я по факту... Кроме КамАЗа, я на нічому високому бусі я не катався ніколи на больших машинках. Очень компактне.
Автомобілі «Шкода» давно стали улюбленцями на вітчизняному ринку. Адже за помірну ціну споживачі отримують якісний транспортний засіб. Офіційним дилером цієї марки є автосалон «Автотрейдинг Львів». Там вам допоможуть підібрати автівку, з якою ви не захочете розлучатись. З Лев Девелопмент життя стає доступним. Для своїх клієнтів експерти у сфері будівництва підготували приємний літній бонус – 10% знижку на придбання квартир в житлових комплексах «Женева» та «Обрій». На сьогоднішній день на ринку нерухомості в сегменті новобудов це є унікальна пропозиція. Це є пропозиція отримати знижку до 100 тисяч гривень на придбання житла. Лев Девелопмент дарує можливість не обмежувати себе між вибором купівлі квартирою та відпочинком. Варто відзначити, що всі об'єкти компанії «Лев Девелопмент» приваблюють не лише ціновими показниками, а й якістю. Під пильним наглядом сертифікованих фахівців для клієнтів будують ідеальне житло. Всі об'єкти компанії «Лев Девелопмент» будуються за монолітно-каркасною технологією, що дозволяє майбутнім мешканцям власно створювати своє житло, тобто планувати квартиру по своїм бажанням, а не так, як було раніше, тобто стереотипно всі отримували однакові квартири. Житлові комплекси від «Лев Девелопмент» – це не просто звичайні будинки. Кожен об'єкт створюють з особливою родзинкою. Таким чином клієнти девелоперської компанії зможуть обрати житло на будь-який смак. Кожен об'єкт підлаштований під певну категорію людей. Відповідно, у клубному будинку «Женева» є квартири, які мають власний сад. Кожна квартира є з терасою, що дозволяє клієнтам насолоджуватися краєвидом та відпочивати у власній оселі. А в житловому комплексі «Обрій» – це унікальний комплекс, який перший у Львові має свою барбекю-зону, барбекю-парк. Тож ви не впустіть нагоди придбати першокласне помешкання за знижкою, адже будучи ще на етапі будівництва квартири, девелоперської компанії «Лев Девелопмент» користується чималим попитом. Не зволікайте, встигніть обрати найкраще житло у Львові. Наші менеджери зможуть надати усю детальну інформацію та проконсультувати у будь-який зручний для вас час. Найкращі інвестиції – це інвестиції у нерухомість. Нерухомість компанії «Лев Девелопмент».